про зернову кризу та про житницю Європи та світу, якою є Україна, говоритимемо зараз із нашою гостею. Онлайн з нами Марія Дідух, директор Всеукраїнського аграрного форуму. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Заступник генсекретаря ООН Мартін Гріфітс припустив, що перше судно з українським зерном може вирушити вже сьогодні. Чи можна бути впевненим у безпеці зараз? Що вам про це відомо і на які обсяги експорту можемо розраховувати? Ми думаємо, що впевненими у цьому можуть бути лише військові. Ми на них дуже сподіваємося. І як аграрії ми сподіваємося, що все-таки найближчими днями, якщо і сьогодні це буде дуже чудово, перший корабель з зерном вирушить на експорт. Прогнозовані обсяги експорту. Ми до війни експортували близько 5-6 мільйонів тонн зернових і олійних щомісяця. Я думаю, що для початку, хоча б якщо ми зможемо там 2-3 мільйони в місяць відправити, це буде чудово. Які перспективи збільшити обсяги експорту альтернативним транспортом, от, зокрема, залізницею? Чи ведеться нині ця логістична робота? У чому і найбільша складність? Логістична робота велася з самого початку повномасштабного вторгнення, і завдяки злагодженим діям уряду, бізнесу і громадських організацій альтернативні шляхи розбудовувалися, обсяги експорту, які до цього були зовсім малі, почали зростати, і ми навіть вийшли там на понад 2,2 мільйони тонн у червні. Однак цього недостатньо через те, що у нас великі запаси зерна, і основним негативним наслідком цього всього є, це дуже дорога логістика. До початку повномасштабного вторгнення, коли ми експортували морем, логістика у вартості ціни була близько 15%. Зараз ми доходимо до 60% у вартості. Інколи вартість логістики складає 200-300 доларів на тонні. Які прогнози щодо наступного врожаю? Тому що я думаю, що вчасно вже про це думати. І де ми будемо зберігати це зерно? Ну, по-перше, варто відзначити, що з минулорічного врожаю ми ще маємо близько 18-20 мільйонів тонн зернових і олійних. Плюс прогнози цього року складають, якщо ми говоримо про зернові олійні в цілому, близько 70 мільйонів тонн. І це все потрібно десь зберігати, ви праві, і наразі уряд і фермери, і бізнес працюють над тим, щоб переносні потужності для зберігання, такі як рукави, застосовувати. Вони залучають кошти міжнародних організацій, наразі над цим працюють. Також стимулюють будівництво елеваторних потужностей в Україні. Зокрема, цього тижня був прийнятий законопроект у Верховній Раді, який звільняє від імпортного мита все обладнання необхідне для потужності для зберігання. Тому ми дуже сподіваємося, що цей комплекс заходів в цілому допоможе вирішити проблему з логістикою і зберіганням зернових. Єгипет відмовився від українського зерна. Як вважаєте, чим це зумовлено? Які наслідки розірвання цього контракту? І чи не варто готуватися до подібних випадків з іншими країнами? Ну, Єгипет відмовився, на мою експертну думку, це політичне питання з ряду інших причин, в тому числі і їх переговорів з Російською Федерацією. Щодо інших країн, я не думаю, що якась країна захоче відмовитись від українського зерна, адже, як і в попередньому сюжеті щойно було, дуже багато в світі людей, це мільйони людей, які потерпають від голоду і чекають на українське зерно. Довгий застій не міг не позначитись на самих українських фермерах. Експерти в один голос говорили про можливе масове банкрутство аграріїв, деблокування бортів, загрозу продовольчої кризи в світі зніме, але чи зникне загроза для наших аграріїв? От яка допомога зараз потрібна?
Ми дуже на це сподіваємося, і саме деблокування портів – це дуже важливий крок, оскільки при відкритті великих обсягів експорту, при відкритті цих портів, фермери зможуть, чи безпосередньо фермери, чи навіть продати трейдеру це зерно і отримати такі вкрай необхідні їм обігові кошти. Якщо вони отримають ці обігові кошти, автоматично у них буде можливість закупити всі необхідні матеріали для здійснення осінньої посівної кампанії. А якщо фермери посіються, то ми будемо з хлібом. От знаєте, мені здається, що українців це таке генетичне і в наших фермерів, тому що збирають хліб по всій Україні, незважаючи на обстріли. Але от наскільки реально перейти на автоматизовану систему, щоб убезпечити людей і при цьому, щоб люди не втратили, звісно, роботу по збору врожаю? Ну, ми до цього йдемо, і великі кроки були зроблені минулого року по автоматизації процесів в сільському господарстві. До автоматизованого збору ми ще лише готувалися, дізнавалися, тому що це теж потребує великих інвестиційних коштів для закупівлі цього. Однак через повномасштабне вторгнення Росії цей процес призупинився саме по автоматизованому збору і посіву. І дійсно під обстрілами куль фермери цієї весни виходили в поля. Однак зараз процес автоматизації взагалі циклу сільськогосподарського виробництва проводиться з використанням дронів, це і оприскування, це і догляд за культурами, і підживлення, і так далі. Тому ми вже на шляху. Якби не війна, ми би досягли значних результатів в цьому. Біль викликає, знаєте, звістки з окупованих територій, з Херсонщини. В мене там теж друзі-фермери, про те, що в них або крадуть врожай росіяни, або його просто знищують. Ви тримаєте зв'язок, вдається тримати зв'язок з такими фермерами? І от чи вже продумується якась схема, як підтримати цих людей, коли ці території будуть звільнені? Ми підтримуємо зв'язок через наші громадські організації з ними. Звісно, вони не хочуть десь давати інформацію саме з прізвищами. Люди залякані, люди бояться. Але ми постійно збираємо інформацію про те, які в них втрати, в якому вони стані. І навіть при фронтовій зоні на весною ті ж самі фермери, інші з однієї ж громадської організації, так сказати, з компанії, намагалися допомагати, інколи постачали насіння своє їм, щоб вони лише посіялись. Зараз ми лише моніторимо цю ситуацію. Також ми зверталися за роз'ясненнями і до керівництва держави, що людям робити на окупованих територіях. Наразі напрацьовуються механізми. Дуже сподіваємося, що найближчим часом ці території будуть звільнені, і ми зможемо допомогти відновити їм їх діяльність. Я дуже сподіваюся, що вони нас теж чують і розуміють, що ми про них пам'ятаємо. Які ваші прогнози? От виходячи з цього всього, як зміняться ціни на продукти в Україні, якщо будемо говорити про осінь на найближчий час? Продукти харчування, зараз цінова політика саме на зернову групу, я маю на увазі хліб і олію, вони в принципі не залежать від того, будуть розблоковані порти чи не будуть. Деблокування портів відповідає, допоможе лише надходженню валютних коштів в Україну, в економіку нашої держави. І я думаю, що цей значний приплив валютних коштів зупинить трошки темп інфляції і вартість харчів в Україні може трошки здешевшати. З іншого боку, виробництво всіх основних культур, продуктів і овочів в Україні зараз на належному рівні. Так, ми залежимо через окупацію південного регіону, особливо Херсону, і від імпорту. І тут ціна буде залежати від курсу валют в Україні. Але різкого здорожчання продуктів харчування в Україні найближчим часом не передбачається. У нас всього достатньо. Дякую за прогноз, дякую за ваші відповіді. До нових зустрічей в ефірі, сподіваюсь, гарного вам дня. Це була Марія Дідух.